Хто чому у Штатах штурмує секретну базу «Зона 51», як невезуча черепаха стала кумиром скейтерів та чи стане секс поза шлюбом злочином в Індонезії? Про це та інше далі в нашому огляді. Щонайменше 12 загиблих та 5 поранених внаслідок вибуху на заході Іраку. Невідомі підірвали мікроавтобус поблизу пропускного пункту до Кербали, священного міста для мусульман-шиїтів. Поки що жодна з терористичних організацій відповідальність за вибух не взяла. Місце інциденту оточили, ведеться розслідування. У Єгипті масові протести. 5 людей заарештовані. Люди вимагають відставки президента Абделя Фатаха Аль-Сісі. Лідера країни звинувачують у корупції та порушенні прав людей. Акції проходять в столиці Каїрі та по всій країні. Поліція розганяла мітингувальників сльозогінним газом. 75 осіб приїхали штурмувати військову базу «Зона 51» у пустелі Невада у США. Люди хочуть визволити прибульців, яких, на їхню думку, там утримує американська влада. Жартівливий флешмоб привернув увагу мільйонів користувачів в інтернеті. Утім, поліції не до жартів. Правоохоронці пообіцяли застосовувати силу та зброю до порушників. Наразі затримано лише 2 людей. Ще тисячі вирішили влаштувати у навколишніх з базою містах фестивалі, присвячені флешмобу. Смертельний рецепт. У Китаї одна дівчина загинула, інша із серйозними опіками. Так завершилася спроба приготувати попкорн за рецептом відомої місцевої блогерки. Дівчата готували кукурудзу у консервній банці і підливали алкоголь, щоб вона краще прогрілася. Утім, несподівано все вибухнуло. Авторка рецепту провину не визнає. Каже, такого не радила. Втім, погодилася виплатити сім'ям компенсації. Польські магазини зобов'язали віддавати непродані продукти бідним. Відповідний закон ухвалив Сейм. На благодійність віддаватимуть товари, у яких закінчується термін придатності або пошкоджено упаковки. Перші роки нововведення торкнеться лише великих супермаркетів, а потім і дрібних торгових точок. За відмову підприємці платитимуть великі штрафи. Влада Індонезії хоче законодавчо заборонити позашлюбний секс та одностатеві стосунки. Відповідні поправки збираються внести до Кримінального кодексу країни. Занепокоєння вже висловили правові організації, які назвали це порушенням прав людини. Зміни мають розглянути наступного тижня. Попередньо усі партії вже дали свою згоду на їх ухвалення. Черепаха-скейтер Хелікс – незвичний домашній улюбленець американця. Рептилія народилася з вадою задніх кінцівок. Тваринку хотіли приспати, але Ренді Бетц приклеїв колеса від фінгерборда до панцера Хелікса. Тепер він пересувається самотужки. Хелікс вже став зіркою інтернету та скейтерів. Зображення черепашки вже з'явилося на футболках та навіть татуюваннях. А під час вихідних син Бетца навчає Хелікса кататися на дошці.